Діагностована поєднана політравма з пошкодженням внутрішніх органів із тяжкою черепно-мозковою травмою. Діагностована внутрішня кровотеча, хвора взята в операційну, хвора прооперована, тривалість операції більше 2 годин. Операція виконана сумісно з лікарями-хірургами міської дитячої лікарні, лікарями-урологами, травматологами, окулістами. Сумісно працювала бригада з 6 спеціалістів. На сьогоднішній день, на теперішній час, стан дівчинки важкий, стабільний. Вона знаходиться в відділенні реанімації під залишковою дією засобів для наркозу.